сьогоднішнього дня, по 1 грудня, в місті Івано-Франківської області працює Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Якраз сьогодні проводяться командно-штабні навчання в місті Івано-Франківську. Будуть певні вводні. Я би хотів, щоб ви були готові до виконання практичних завдань, особливо водоекотехпром, теплокомуненерго в першу чергу, тому що водне буде по вас. Муніципальна дорожня компанія, РЕМ, Івано-Франківськгаз, міський відділ ДСНС, міський відділ поліції, патрульна поліція, департамент житлово-комунального господарства, департамент освіти, науки, управління транспорту, управління охорони здоров'я, управління економічного та інформаційного розвитку. Крім того, будуть по місту, можливо, їздити пожежні, швидкі, поліція, будуть, можливо, десь сирени, то просто, щоб ви всі розуміли, що це відбувається командно-штабні навчання.